всіх. Мене звати Анна Колівошко і у прямому ефірі Радіо Майдан. Як завжди по понеділках ми говоримо про захист прав учасників АТО. І сьогодні наша тема – надання соціальних послуг демобілізованим учасникам АТО. Нашим експертом сьогодні є Стоян Богдан Сергійович, заступник директора Кіровоградського обласного центру зайнятості. Я вас вітаю. Доброго дня. Богдане Сергійовичу, в одній з наших попередніх програм ми спілкувалися з вами і з Гуріною Людмилою Васильівною, представником Державної служби у справах ветеранів війни учасників АТО, і, власне, говорили стосовно питань зайнятості. Ми з вами говорили про працевлаштування, про взаємодію центрів громадських організацій воїнів АТО і центрів зайнятості, говорили про психологічну допомогу учасникам АТО і про професійну орієнтацію. Але ми мало уваги, ми не встигли просто приділити увагу таким технічним, але важливим питанням, як подання документів, реєстрація у центрах зайнятості, надання допомоги матеріальної так по безробіттю. І ось ці питання давайте будемо з вами продовжувати сьогодні. А розпочати мені б хотілося особисто із такої загальної картини і статистики, яка у нас сьогодні є. У мене є статистика за даними служби зайнятості по Україні. Зокрема, від початку бойових дій на обліку перебувало у службі зайнятості 38 600 учасників АТО, із них 36 500 отримували допомогу по безробіттю, а працевлаштувати вдалося 8 450. Тобто, ну, навіть не половина, а от приблизно четверта частина усіх учасників АТО була працевлаштована службою зайнятості. А які у нас на сьогодні дані по Кіровоградській області? Ну, якщо ви дозволите, я вас трошки поправлю, це статистика цього року. Так. Це не 15, не 16 рік, це статистика 17-го року. Це і дійсно такі цифри по Україні. Що стосується нашої Кіровоградської області, то протягом 8 місяців поточного року нашими послугами користувалось більше 2 000 демобілізованих учасників АТО. Ситуація з працевлаштуванням наступна. Працевлаштовано 470 осіб. Якщо вести мову про відсоток, це виходить 23% в середньому. При тому, що служба зайнятості працевлаштовує майже кожну третю. Тобто середній рівень працевлаштування зареєстрованих безробітних в цілому десь 33-34%. Тут трошки нижче. Але у нас є деякі райони, де дуже гарна налагоджена робота і центрів зайнятості, і адміністрації, і головне взаємодія з роботодавцями стоїть на високому рівні і досягається значно вищі показники. Наприклад, в Нуфрівському районі працевлаштовано 44% учасників бойових дій, ну майже кожен другий. А от Вільшанський, Голованівський, Олександрівські райони кожен третій працевлаштований. Як думаєте, з чим це пов'язано? Можливо, це ставлення роботодавців в конкретних районах, воно краще чи як? Ну, гарно налагоджені контакти. Тут всі питання. Тут і влада взаємодіє з центрами зайнятості, і центр зайнятості взаємодіє з роботодавцями, і тому досягаються такі цифри. Якщо вести мову про один із елементів працевлаштування, це виплата допомоги по безробіттю одноразово для організації підприємницької діяльності, то в цілому по Україні це майже 400 осіб, в нашій області 16 осіб. Плюс у нас є ще такий момент, ми здійснюємо компенсацію єдиного внеску на Закон державного соціального страхування, коли підприємство створює нове робоче місце і працевлаштовує безробітного. Також це може бути розраховано на учасників бойових дій, вони відносяться до квотної категорії. Так от по Україні це 177 осіб, а в нашій області невелика цифра, тільки 3 особи. Це, я думаю, резерв для того, щоб роботодавці прислухались. І тобто це особи, по яким ось компенсується єдиний внесок на ЄСВ, власне, да, так, на да. соціальне страхування. Роботодавець створює нове робоче місце, працевлаштовує зареєстрованого безробітного, гарантує працевлаштування цієї людини менше, ніж на 2 роки, і протягом першого року відшкодовується єдиний внесок. Ну, але це невеликий рівень, як вам здається? Я ще кажу, це резерв для наших роботодавців, резерв для співпраці, для того, щоб не було тільки 3 особи, було більше людей. Ну, і станом на 1 вересня у нас в області було зареєстровано 660 учасників ВБВІ в центрах зайнятості. І це кожний 20-й з числа зареєстрованих безробітних. І отут я хотів би звернути увагу, що раніше це був майже кожний 10-й. Тобто, значно більше було зареєстрованих безробітних з числа учасників АТО. З чим це пов'язано? Ну, слава Богу, що мобілізації зараз немає. І ті люди, які були демобілізовані, вони повернулись, знайшли собі роботу, в тому числі за допомогою служби зайнятості, і тому, в принципі, менше стало людей. Але кожного з тих 660, це статистика, але кожного треба прослуштувати, якщо людина бажає прослуштуватися. Добре, давайте тоді перейдемо до конкретних випадків, ну, не конкретних, а, напевно, індивідуального такого. Візьмемо людину і будемо розповідати, що їй робити. Про оголошену тему. Випадку, так.
Давайте нагадаємо, що дає служба зайнятості і реєстрація у службі зайнятості для людини, яка не має роботи. Ну, розпочнемо з того, що це можливість знайти роботу, так, можливість отримати матеріальну допомогу, що іще. І ось порадьте, будь ласка, коли варто ставати на облік у Державній службі зайнятості? Одразу після демобілізації, чи, можливо, після пошуків самостійних? Чи ось що ви скажете з цього приводу? Це право. Право демобілізованого зареєструвати службу зайнятості. Коли він це право реалізує, знову ж таки, не вибирає самостійно. Але я хотів би звернути увагу, що якщо пройде дуже багато часу, наприклад, більше 6 місяців, то тоді особа втратить право на допомогу по безробіттю в залежності від середньої заробітної плати. Тому реєструватись треба найближчим часом після демобілізації. Ну, зараз зрозуміло, що, скоріш за все, демобілізовані учасники бойових дій, вони, ті, хто хотіли зареєструвати, зареєструвались, а до нас звертаються після закінчення контракту. Певна частина людей вже почала звільнятися після закінчення контракту, і вони у нас теж зможуть реєструвати службу зайнятості. І от якщо ви вже сказали про ці 6 місяців, давайте деталізуємо, щоб нашим глядачам, слухачам було одразу зрозуміло, що це за 6 місяців, як вони пов'язані взагалі з правом отримувати грошову допомогу. Право на допомогу по безробіттю визначається законом України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, тобто безробіття. Особа має право на допомогу по безробіттю в деяких випадках. Наприклад, якщо людина ніколи не працювала і після школи на нас звернулась, вона теж має право на допомогу. Це 180 днів буде в мінімальному розмірі 544 гривень. Якщо людина давно звільнила з роботи, декілька років назад, вона, але працювала, вона має право на допомогу на 360 днів, знову ж таки, в розмірі 544. Якщо вести мову про демобілізованих учасників бойових дій, визначається період сплати страхових внесків. Зараз роботодавці і військові частини також, вони сплачують єдиний внесок. Тому ці люди мають право реєструватися, отримати допомогу по безробіттю. Якщо на момент реєстрації, протягом року до реєстрації, йде сплата внесків 6 і більше місяців, тоді особа отримає право на допомогу по безробіттю в залежності від середнього грошового забезпечення. Чим більше страховий стаж у людини, тим вищий розмір допомоги по безробіттю. Якщо страховий стаж складає до 2 років, це 50%, від 2 до 6 – 50%. Давайте вже про це трошки пізніше, щоб не заплутати наших глядачів. На цей момент хочу ось зазначити, що дійсно учаснику АТО, який демобілізувався, повернувся до звичайного життя, йому, якщо він планує реєструватися у службі зайнятості, краще це зробити до спливу 6-місячного строку. Однозначно тому що краще. Він матиме змогу отримувати частину від свого грошового забезпечення. Якщо ж він зареєструється пізніше і ось цей 6-місячний строк пройде, 544. Він матиме всього 544 гривні. Так, зрозуміло. З цим давайте поговоримо про те, взагалі, які можливості так надає Державна служба зайнятості, починаючи від того, що це можливість знайти роботу, грошове забезпечення, які ось ще соціальні послуги, так, які ми в темі наші зазначили, надає Державна служба зайнятості. Ну, найбільш головне наше завдання – це пошук підходящої роботи для зареєстрованих безробітних і ті громадян, які звертаються за пошуком роботи. Я дуже хотів би звернути увагу, що якщо особа бажає знайти роботу, не обов'язково навіть реєструвати службу зайнятості. Можна відвідати центр зайнятості і отримати інформацію про вакансії, а можна навіть в мережі інтернет через наш сайт Труд ознайомитись з вакансіями по Україні в цілому, в тому числі по нашій області і по спеціальності. Тому головна наша задача – пошук підходящої роботи. Як я вже сказав, 470 осіб в цьому році такою можливістю скористалися. Крім того, є можливість участі в громадських та інших роботах тимчасового характеру. Коли людина, будучи зареєстрована як безробітна, навіть отримуючи допомогу по безробіттю, вона може прийняти участь в таких роботах. Такі роботи, як правило, організуються, ну, наприклад, на прибирання до 9 травня чи до інших свят. В місцях масового відвідування комунальні служби дуже часто організовують такі послуги щодо прибирання парків, скверів до свят, наприклад, до визначених подій. То в таких роботах от в цьому році прийняло у нас участь уже 130 осіб в громадських роботах. Це право людини прийняти участь в громадських роботах. В деяких випадках це є обов'язком, але обов'язком в якому плані? Людину ніхто не може змусити брати участь в громадських роботах. Але якщо ці громадські роботи підходящими, то може бути скорочена тривалість виплати. Окрім якщо... випадків, коли це адміністративне стягнення, чи кримінальне стягнення. Ну, але так, зрозуміло, що це зовсім інші громадські роботи. Тут вони пов'язані все-таки з трудовою діяльністю, а не з стягненнями. Які, от якщо людина повинна, не повинна, а все-таки планує зареєструватися у службі зайнятості, які документи вона повинна підготувати для того, щоб стати на облік? Ну, в першу чергу, зрозуміло, що має бути паспорт.
ідентифікація особи через паспорт, крім того, реєстраційний номер облікової картки платника податків. Ну, на нього кажуть код. Хоча це не код, коди у підприємств, але на сьогодні це реєстраційний номер облікової картки платника податків. Це другий документ, який теж обов'язковий у будь-якому випадку. Крім того, якщо людина має трудову книжку, вона пред'являє трудову книжку. Якщо є освіта, надаються документи про освіту, пред'являється, це може бути атестат. Якщо є вища освіта, диплом. Якщо є освіта по професійно-технічному, знову ж таки, диплом про таку освіту. Якщо є водійські права, знову ж таки, їх треба пред'явити, і ця інформація буде внесена в персональну картку безробітну. Це, як я так розумію, додатковий для того, щоб додатковий елемент. Конкретну вакансію підійти під неї, так? Да. Якщо людина, так сказалось, є інвалідом, значить подивляється посвідчення інваліда. Ну, а якщо вести мову про демобілізованих учасників бойових дій, то тут є деякі специфічні документи. Люди приходять в військову службу, це окремий вид відносин, це не трудові відносини, вони в трудову книжку не записуються. Тому потрібна довідка про періоди проходження військової служби, які прирівнюються до страхового стажу. Така довідка потрібна обов'язково. Таку довідку можна взяти в військовій частині або в військовому комісаріаті. Але я рекомендую ще до звільнення, коли людина знає, що вона протягом тижня чи там місяця буде звільнена, то підготуватися і сказати, що на мене звільнення, щоб їй підготували таку довідку. Такий документ є обов'язковим. Ну і крім того, довідка про грошове забезпечення, яка видається військовою частиною, з розміром відповідного грошового забезпечення. Учасники бойових дій пред'являють посвідчення учасника бойових дій, а також копію довідки про безпосередню участь в АТО. І тоді їх відносять до квотної категорії, і вони мають певні преференції. Якщо... І в такому випадку підприємство вже буде надаватися ця пільга, так, про кого говорили, що відшкодовується ЄСВ. Так. Якщо так склалося, що, наприклад, у учасника бойових дій ще немає посвідчення учасника бойових дій, але людина знає, це не заважає людині зареєструватися в центрі зайнятості. Паспорт, код, довідка про період проходження військової служби, ну і бажана довідка про грошове забезпечення. Можна реєструватися. Якщо людина оформлює ці документи там, через військкомат, через військову частину, її можна пред'явити пізніше. І тоді додаткове право виникне пізніше. Зрозуміло. От я дивилася переліки документів, і деякі рекомендатори, скажімо так, ресурси, які дають консультації з приводу того, як зареєструватися у службі зайнятості, вони зазначали, що можна подавати, наприклад, цивільно-правовий договір про працевлаштування, який був до військової служби. От що ви скажете з цього приводу? Чи зобов'язані подавати претенденти на працевлаштування, такі договори, наприклад? Той страховий стаж, про який я почав говорити, він складається не тільки з періоду військової служби, він складається із роботи в цивільному житті, яка була до мобілізації. Тому людина, якщо працювала, вона пред'являє трудову книжку, де зроблені записи про період роботи. А якщо людина виконувала роботу за цивільно-правовим договором, тоді такий договор, знову ж таки, в трудову книжку не вноситься, потрібно сам договір пред'явити. Але я хочу звернути увагу, що у нас є наша єдина інформаційно-аналітична система, і ми з єдиного Держреєстру інформацію бачимо про періоди роботи, які були після 1 січня, однозначно 2011 року. Тому таку інформацію ми володіємо, але якщо людина працювала за цивільно-правовою угодою, договором, тоді його треба пред'явити, щоб ми бачили таку інформацію. Тобто, щоб весь страховий стаж, він, в принципі, був підтверджений. Да. Якщо людина була підприємцем, знову ж таки, і сплачувала внески, і єдиний внесок, і ці надходження доходили до нашого фонду, то також необхідно з'ясувати цей момент. І я ще хочу звернути увагу відносно підприємців. Якщо людина була підприємцем, але не скасувала діяльність, була призвана на військову службу, то обов'язково треба перед тим, як реєструватися, якщо людина не має бажання в подальшому проводити таку діяльність, припинити діяльність, скасувати, щоб вона була виведена з реєстру. Тому що потім можуть бути проблеми, коли людина в заяві на надання статусу безробітного і на призначення допомоги, вона зазначає, що не є суб'єктом підприємницької діяльності, щоб не було помилки, тому що потім повертати 15-20 тисяч гривень або відповідну суму не було болі. Зрозуміло, дякую. А куди подаються документи, до якого конкретного центру зайнятості? Я навіть чула, що можна подавати документи незалежно від місця реєстрації і проживання, так? Якщо людина має зареєстроване місце проживання чи перебування, вона може звернутися до будь-якого центру зайнятості. Тобто людина, наприклад, грубо говоря, по паспорту прописана, так, по-старому, скажімо, на Українському районі, але так склала, що проживає в місті Кропивницькому. Вона може звернутися до Кіровоградського міськрайонного центру зайнятості. Головне, щоб було зареєстроване місце проживання на території України. Тоді в будь-який центр можна звертатися. З вашої практики, які проблеми виникають при
поданні таких документів і, напевно, про отримані, давайте поговоримо, якщо ви, можливо, на це питання можете відповісти, документів необхідних. Найбільші проблеми щодо військовослужбовців були якраз відносно довідок про період проходження військової служби і довідок про грошове забезпечення. Тому що, особливо в перших хвилях демобілізації, ну, можливо, люди не знали, що треба взяти такі довідки зарані, тому що коли вони почали звертатись через пошту, почали шукати військові частини, які знаходились чи знаходяться в зоні бойових дій, виникали певні складності з своєчасним отриманням довідки про грошове забезпечення. Людина та отримала допомогу по забиттю в мінімальному розмірі, але ж значно більший розмір мав би. Тобто, я так розумію, що тривалий час люди не могли отримати ці довідки. Ті, хто не отримали їх на момент звільнення зв'язкової частини, да, у них виникали, у певної частини виникали певні проблеми. Ми залучали, звертали за допомогою до військових комісаріатів, вони нам допомагали. Ну, тому така проблема дійсно була. І що ви можете порадити? Як, ну, я зрозуміла вже, що краще перестрахуватися і щодо звільнення отримати ці довідки, але якщо ні, то куди звертатися? В момент звільнення, щоб довідка така була. Або ж отримати гарантовані контактні дані цієї військової частини фінансового підрозділу, щоб можна було взяти довідку. Дякую. Йдемо далі. Допомога по безробіттю. Вона виплачується автоматично після того, як особа стає на облік у центрі зайнятості? Чи необхідно подавати ще окрему заяву, окремі документи? Статус безробітного надається з першого дня реєстрації в центрі зайнятості. Проходить декілька днів, визначається, чи немає підходящої роботи, і потім з першого дня надається статус безробітного. Допомога по безробіттю призначається з 8-го дня після реєстрації в центрі зайнятості. І з цього 8-го дня починається нарахування допомоги по безробіттю. Починається нарахування. Ми виплачуємо допомогу по безробіттю на рахунок особи в банківській установі. Тобто особа пред'являє нам документи, зазначено, в якому банку вона відкрила, і номер рахунку. І в подальшому, по мірі відвідувань, здійснюється нарахування допомоги. Тобто не просто, як, скажімо так, заробітна плата два рази в місяць, да? А особа була 5-го числа, а потім наступне відвідування, наприклад, було 15-го. Да? Вона прийшла 15-го, і за період цей з 5-го по 15-го нараховується допомога і в встановленому порядку прораховується на її банківський рахунок. Але кожна особа, яка зареєстрована, вона отримує таку допомогу? Ну, якщо людина має право на допомогу по безробіттю, вона... І вона, чи потрібні ще якісь формальні такі моменти, які не завжди, можливо, реалізуються? Тобто, наприклад, подала окрему заяву, то виплачується допомога, не подала заяву, то не виплачується. Ну, такого не буває, щоб людина не подала заяву щодо виплати допомоги по безробіттю. Тут треба враховувати ще один момент, що допомога виплачується, як правило, 360 днів календарних, але виплачується протягом 2 років. Ну, бачите, просто в моїй статистиці, наприклад, зареєстровано було 38 тисяч, а отримало допомогу 36 тисяч. Ну, чому така статистика? Це може бути пов'язано з тим, що статистика формувалася з рахуванням... Чи вони за 7 днів встигли знайти з роботу, ви думаєте, 2 тисячі? З рахуванням тих людей, які встигли знайти роботу, які ще статистика формувалася відносно тих людей, які тільки недавно зареєструвалися і вони ще не набули права, або ж ті люди, які були зареєстровані безробітні, але їх 360 днів вже закінчились. Я зрозуміла. Тобто вони не встигли ні влаштуватися, фактично статус безробітного залишився, а строк отримання цієї допомоги, він вже закінчився. Зрозуміла. Поговоримо про те, яка ж сума, нарешті, вже про фінансові моменти, яка сума виплачується, від чого це залежить, ким встановлюється? Залежить від того нашого 6-місячного строку, про який вже проговорили. Тому береться, обчислюється загальний страховий стаж людини з урахуванням її роботи до мобілізації. Ще раз підкреслюю, не тільки період військової служби. І знову ж таки про те, що ми почали говорити, що якщо до 2 років страховий стаж складає 50%, від 2 до 6 – 55%, від 6 до 10 – це 60%, і якщо більше 10 років страхового стажу, то йде виплата в розмірі 70%. Знову ж таки, я хочу звернути увагу тих людей, які працювали, скажімо, на приватних підприємствах і, можливо, на півставки. Якщо там йшло нарахування мінімальної заробітної плати, то в страховий стаж включається період, за який сплачено єдиний внесок за мінімальну, не менше, ніж за мінімальну заробітну плату. Тобто, якщо людина, наприклад, рік працювала на півставки і їй платили 3200, ну, відповідно, 1600, то в неї не буде 6 місяців, в неї буде тільки 3 місяці. Цей момент треба враховувати. Це 50-55%, так, 70% від якої суми? Від середнього розрахованого доходу, ну, чи заробітної плати, так? На підставі довідки про грошове забезпечення обчислюється середній денний дохід, який потім множиться на кількість календарних днів. Тобто, це фактично кожного... за останнім місцем роботи, тобто військової служби, да, ми маємо, да, на увазі, так? На підставі довідки про грошове забезпечення. Зрозуміло. І строки теж, вони обмежені.
Так, якщо вести мову про демобілізованих військовослужбовців, то це 360 днів, а якщо людині залишається 2 роки до досягнення пенсійного віку, тоді виплата здійснюється 720 днів. Такі випадки теж є. Їх небагато відносно військовослужбовців, але є. Тобто людині при пенсійному віку гарантується право на отримання допомоги до досягнення пенсійного віку. І знову ж таки бачу, що є ще обмеження по кількості днів, які отримуються. Тобто перші 90 календарних днів 100%, далі менше, так? Так, так. Чим довше людина зареєстрована як безробітна, тим менше відсоток вона отримує. Ну і ще одне обмеження є, про яке я не сказав, це верхній розмір допомоги по безробіттю, який обмежується 4 прожитковими мінімумами. Тобто вище цієї суми допомога по безробіттю не нараховується. 4 прожиткових на момент. Дякую. І я хотіла запитати. Ось, наприклад, якщо в одній військовій частині проходили службу громадян, які проживають в одній місцевості, вони стали на роботу в одному центрі зайнятості, зрозуміло, що вони повинні передбачати, що все рівно вони будуть отримувати однакову суму допомоги по безробіттю, так? Тому що це все так залежить від стажу і так і далі. Це дійсно таке запитання має право на існування, тому що до нас іноді звертаються або на врядову гарячу лінію, або до центрів зайнятості безпосередньо зі зверненнями громадяни і кажуть, що ми проходили службу, служили плече в плече, а мій колега отримує, скажімо, там 3,5 тисячі гривень, а я тільки, ну, 2,5, ну, я умовні цифри кажу. Це дійсно так, тому що, знову ж таки, в залежності від їх страхового стажу. Можливо, до його колега, до цього працював, скажімо, 10 років, у нього є відповідний страховий стаж, а ця людина працювала, скажімо, менше 2 років. Ну, знову ж таки, тому від страхового стажу тут значна частина залежить, я думаю, зробити. Так, да, дуже суттєво. Суттєво від розміру грошового забезпечення і зрозуміло, що від страхового стажу. Але ось ваші працівники, вони пояснюють учасникам то, від чого залежить сума, яку вони будуть отримувати. Звісно, обов'язково. Оце все розраховується і пишеться, що от протягом, наприклад, 90 днів стільки будете отримувати, ще наступні 90 днів стільки, то будете отримувати. Да, тобто ці всі моменти пояснюються, їх можна дізнатися, так, в службі і з телефоном гарячої лінії. Так розумію. Да, ну це кожному безробітному, коли він реєструється, йому пояснюються всі повністю його права. Його запрошують на семінар спеціально, де пояснюється, яким чином він буде шукати, може шукати роботу. Все зараз яснюється. Ну, можливо, просто людина не почула, або ж схвильована тим, що її колега отримує 2 рази більше, а він менше суми. Ну, взагалі, я ще хотів би зазначити, що середній розмір допомоги по безробіттю у військовослужбовців демобілізованих, він за 8 місяців складає 3700 гривень. А якщо вести мову в середньому про всіх зареєстрованих безробітних, то це цифра 1700. Тобто значна різниця, внаслідок того, що зрозуміло, що люди на військовій службі служать легально, що теж дуже суттєво, да? І нараховується відповідне грошове забезпечення, тому у них і виходить розмір в середньому допомоги по безробіттю більше, ніж 2 рази вище, ніж в цілому у всіх зареєстрованих безробітних. Це, до речі, суттєве доповнення щодо того питання, про яке ми говорили, що якщо ти реєструєшся пізніше, ніж через 6 місяців, то будеш отримувати лише 544 гривні. Да. Тобто 3700 і 544 гривні – це суттєва різниця, тому потрібно поспішати. Середня, в окосі 6. Так, краще, навіть якщо ти не отримався документи, не отримав ще посвідчення учасника бойових дій, але подати документи, які в тебе є, а паспорт в тебе точно повинен бути, так, і зареєструватися спочатку просто як безробітний, а потім вже подати необхідні документи і підтвердити, що ти ще й учасник бойових дій. Добре, яку ми маємо статистику зараз? Ну, можливо, не статистику, а взагалі, що ми можемо сказати про те, як виплачуються все-таки ці допомоги, чи вчасно, чи немає затримок? На сьогодні всі виплати відправляються вчасно. У нас затримок немає. В залежності від відвідування людина отримує свою допомогу по заробітку. На жаль, у нас було раніше декілька випадків, коли були затримки, але станом зараз затримок немає. Дякую. Поговоримо тоді про допомогу для організації підприємницької діяльності. Цікавий такий вид допомоги. Чи користуються учасники АТО такою можливістю? Так. Учасники АТО мають рівне право з іншими громадянами. І крім того, я ще не скажу, не тільки рівне право, а першочергово зараз надається допомога по безробіттю одноразово для організації підприємницької діяльності саме учасникам бойових дій, ну, іншим категоріям. Це внутрішні переміщення особи, квотні категорії громадян в такому плані. А скільки вона становить? У кожного своя. Мова йде про те, що зареєстрований безробітний, він вирішив відкрити підприємницьку діяльність. І він має, наприклад, ще свої 360 днів, ну, скажімо, пройшло 60 днів, да? Він вирішив зареєструватися в підприємництві. Тобто у нього залишається 300 днів. Оці 300 днів він може отримати як одноразову виплату для започаткування підприємницької діяльності. Тому розмір буде у кожного свій.
буде залежати від... А не потребується, скажімо, якихось бізнес-планів, чогось підтверджень, серйозності намірів щодо заснування підприємницької діяльності? Ну, однозначно, певна процедура. Угу. Певна процедура, декілька моментів є. Ну, по-перше, це те, що особа має бути не молодше 18 років, ну, це, скоріше за все, не може стосуватися демобілізованих учасників бойових дій. Протягом місяця ми обов'язково здійснюємо пошук роботи. Раніше, ніж з першого дня отримати допомогу одноразово, неможливо. Протягом місяця підбирається підходяща робота. Якщо її немає, тоді людина може претендувати. Ну, до речі, цей момент мені якось, ну, мене так якось трошки насторожив, тому що, ну, все рівно, якщо людина хоче заснувати свою справу, власну, так, стати підприємцем, то, напевно, вона не хоче влаштовуватись на роботу, так? Чому все-таки ось цей місяць тобі якби примусово шукають роботу? Чи як? Як ви це бачите? Такі правила гри. Такі правила гри. Тобто так встановлено, по-іншому не можна. Да. Логіку можна знайти і під ваше питання, да. І інший момент. Тому, ну, так визначено, що спочатку здійснює підходячі роботи. Крім того, ще треба врахувати, що виплата допомоги не здійснюється особам, які виплата скорочувалася. Ну, наприклад, людина не відвідувала своєчасний центр зайнятості і скоротили виплату допомоги по безробіттю. Тоді в цьому випадку вона не може претендувати на одноразово. Ще один момент є, якщо протягом 2 років, тобто 24 місяці, особа була зареєстрована як підприємець. Якщо в неї тоді щось не склалося, не вийшло, на жаль, її виплата допомоги не буде передбачена. Ну і також, якщо людина отримала одноразову виплату допомоги раніше, після 1 січня 2013 року, і припинила діяльність або не здійснювала діяльність протягом 2 років, тоді теж виплата допомоги по безробіттю не одноразово не призначається. Щодо вашого питання, ви правильно зазначили, що подається бізнес-план і заяву. Людина, по-перше, звертається з заявою, а по-друге, вона готує і подає бізнес-план. Готувати бізнес-план ми допомагаємо, приходять вони або спеціальні курси, або ж відвідують семінари, під час яких навчають, яким чином написати бізнес-план. Навіть такі послуги ви надаєте? Да, обов'язково. Да. Не кажуть, чим саме особа має займатися, це вибір особи, а сформувати, яким чином його написати, це обов'язково. Подається заява, цей бізнес-план. Попередній розгляд питання проводиться відповідною комісією, яка діє при центрі зайнятості. І протягом 10 робочих днів керівник центру зайнятості повинен прийняти рішення або надати допомогу по безробіттю, або відмовити її. І в подальшому людина реєструється як підприємець, для цього їй дає, якщо вирішено питання позитивно, протягом 30 календарних днів людина має зареєструватися як підприємець. Якщо внаслідок певних причин людина зареєструвалася на 35-й день, то, на жаль, уже допомога по заробітку одноразово не буде виплачена. Ну і після цієї реєстрації центру зайнятості дається 14 робочих днів для того, щоб ми виплатили допомогу. Якщо вивести мову про цифри, то... Ну, у нас суттєво стало менше коштів на виплату допомоги по безробіттю одноразово для організації підприємницької діяльності. От в 2015 році це було більше 11 мільйонів, в цілому в нашій Кіровській області. В минулому році це було 2,3 мільйона, а в цьому році 1,9 мільйонів. Що до цього призвело? Ну, в тому числі, це зменшення єдиного внеску для роботодавців, який був майже там 35-40%, да? То зараз він фіксований 22%. Це призвело до того, що коштів стало менше. І тому в першу чергу фінансується допомога по безробіттю, а наразі виплата йде як додатковий елемент. Тому в цілому стало менше громадян, які отримали такі кошти. Якщо вести мову про демобілізованих учасників бойових дій, то в 2015 році це було 73 особи, в минулому 37, а протягом 8 місяців поточного року це вже 16 осіб. А всього в цьому році отримали 26 осіб. Ну, зрозуміло, що 16,26, зрозуміло, що атовці – це першочергова категорія. І наскільки успішними можуть бути ось такі, ну, взагалі не можуть бути, а наскільки стають успішними такі бізнеси, можливо, ви знаєте? Це залежить від того, який напрямок, який бізнес-план написаний, під який напрямок роботи. Якщо людина, її наміри співпали з реальною ситуацією, скажімо, в сфері підприємництва, то вона провадить свою діяльність. Ну, декілька людей закрили діяльність. Такі випадки є. Раніше, років 10 назад, існувала така норма, що якщо людина закривала підприємницьку діяльність протягом 6 місяців, вона гроші повертала. Станом на сьогодні такої норми немає. Але тому право на помилку є, можна сказати. Ну, так. Да, ну, раніше було, просто треба було повернути гроші. Станом на зараз такого повернення немає. Тому люди...
можливості. Ну, тим не менш, приємно, що ви сказали, що декілька осіб закрили свою діяльність, а не декілька осіб стали успішними. Тому що я сподіваюся, що люди, які все-таки починають свою власну справу, особливо учасники АТО, вони стають успішними. Хотілося б так думати, і мені здається, це якраз така дуже гарна і позитивна ніша і можливість от, за допомогою служби зайнятості отримати допомогу і розпочати все-таки свою власну справу. Про успішні випадки навіть обласне телебачення знімало сюжет, де показувало одну із учасниць АТО, це була жінка, яка зареєструвалась і знімала. І от нещодавно був День підприємця у нас, то їй вручили грамоту від обласної організації підприємців. Ну, бачите, це не можу не радувати. Да. Дякую за відповіді стосовно цієї допомоги. А ми підемо далі. У нас залишається всього 5 хвилин до кінця ефіру. А ми, до речі, ще не встигли з вами обговорити кілька запитань. Вони стосуються... Зробимо ще одну передачу. Так, стосуються вони інших соціальних послуг. Ось стосовно профорієнтації ми з вами говорили, а ви зазначали на початку нашої програми сьогоднішньої про громадські роботи. Це таке дуже цікаве питання. Що ви розкажете більше? В принципі, ми трошки проговорили про громадські роботи. Головне, що треба звернути увагу, що це право людей, крім тих випадків, коли це є з підходящою роботою. Тому людина одночасно з отриманням допомоги по безробіттю може прийняти участь в громадських роботах і заробити собі кошти. Всі громадські роботи і тимчасові роботи однозначно оплачувані. Заробітна плата не менше, ніж мінімальна. Ну, але якщо людина відпрацювала, скажімо, 10 днів, то зрозуміло, що буде пропорційна відпрацьованому часу. Тому я звертаю увагу, що є така можливість додатково підзаробити. І ще тут же в контексті цього питання я хотів би звернути увагу, що якщо зареєстрований безробітний в період отримання допомоги по безробіттю знайшов собі роботу і чомусь не повідомив службу зайнятості про це, то це не гарно. Ми через систему розслідування страхових випадків все одно про це узнаємо, і потім треба буде повертати кошти. Тому, якщо людина працевлаштувалася, вона зобов'язана нас повідомити про це. Крім випадку громадських робіт, які організовані службою зайнятості. Тоді і можна отримати допомогу, і заробітну плату. Зрозуміло. І давайте ще кілька хвилин про професійне навчання. Теж дуже цікава ось послуга, яку ви надаєте. Так, якщо особа шукає роботу, ми не можемо знайти підходящу роботу, а є заявки від роботодавців на певну професію, тоді ми можемо безробітно спрямувати на проходження професійного навчання або ж на стажування. Зараз більш поширені дуже багато випадків, коли люди направляються на стажування для того, щоб вони могли пристосуватись до умов роботи на підприємстві. От із числа учасників АТО 150 осіб пройшли професійне навчання, в тому числі стажування, що допомогло їм подальшому знайти роботу. Ми спрямовуємо людей першочергово на ті вакансії, які є у роботодавців, щоб було гарантоване 100% працевлаштування. І ми майже досягаємо 100% працевлаштування після того, як людина пройшла професійне навчання. Профнавчання можна пройти в наших професійно-технічних національних закладах, а також в системі служби зайнятості є центри професійно-технічної освіти, де людина може здобути професію, володіти новими знаннями. Найближче до нас це Одеса, Дніпропетровськ. Тому там яким професіям ось таким чином можна навчитися? Різні професії, де прив'язка до потреб ринку праці. Ми для певного роботодавця не можемо знайти працівників, тому ми частину наших безробітних направляємо на професійне навчання. І наскільки це все безкоштовно? Наскільки популярна, скажімо так, ця послуга серед учасників, а то наскільки вони хочуть навчитися новій професії? Ну, той, хто хоче, де є можливості, щоб це співпало, тоді ці люди користуються. Я ще повторюю, що це 150. Ну, плюс ще можливість є ще через систему департаменту соціального захисту володіти новою професією. Там теж є така можливість. Дякую вам. Давайте останню хвилину, яка у нас залишилася, використаємо наступним чином. Ви розкажете нашим глядачам-слухачам, як до вас можна додзвонитися, чи де вас можна знайти, для того, щоб поставити всі запитання, які сьогодні ми не змогли ще розглянути. В кожному районі, в кожному місті обласного значення у нас діє відповідний базовий центр зайнятості. Ну, я безпосередньо працюю в обласному центрі зайнятості, ми більше, скажімо, така установа, яка займається загальними питаннями. Але у нас теж працює гаряча лінія за номером 22-64-15, можна звернутися і отримати консультацію наших фахівців. Або ж людині дадуть номер телефону, де їй нададуть детальну консультацію, тому що, можливо, фахівці на гарячій лінії всіми тонкими ще не володіють. А взагалі я рекомендую звертатись до найближчого центру зайнятості або ж в інтернет. В тому числі ми представлені в Фейсбуці, тому, будь ласка, заходьте, користуйтесь. Все дякую вам, дякую за сьогоднішній ефір, за ваші кваліфіковані відповіді. І дякуємо нашим глядачам, слухачам за увагу. Побачимося ми наступного понеділка. До зустрічі!